Щодня іде наша напружена битва з гідним супротивником. Протистояння Пепсі та його основного конкурента. Битва не на життя, а на долю ринку. Поле битви – вся земля. І майже всюди Пепсі номер два. Усюди, окрім України. В 2018 році ми нарешті вирвали лідерство. Але ненадовго. Та в серпні 2020-го ми знову перші. І навіть отримали рекордні долі ринку. І знову їх втрачаємо. Проте ми відчули смак перемоги. І він нам сподобався. Настав час повернути першість. І більше не віддавати. Це битва не за гроші, а за серця людей. Ми мусили не просто відвоювати долю, а стати найкрутішим брендом. Хоч в когось і більше грошей. Потрібно було швидко знайти вразливі місця конкурента, які мали стати сильними місцями для нас. А сила в простоті. Ми зрозуміли кілька дуже простих речей. Для людей чим більше пляшка, тим вигідніша ціна. В пандемію люди ще замислились про здоров'я і про вміст цукру. Тому ми влучно вдарили новими смаками без цукру. А з цим в нашого конкурента було не дуже. Це була стратегія, а тепер буде тактика. По-перше, у мережі ТБ представлені дві суперпляшки на літр 75 та 2,5 літра. Проте і про маленький формат ми не забули. По-друге, унікальні смаки ананасу з персиком і смак манго. Далі мандруємо Україною із кампанією Pepsi City Cans. Потім ми здійснили мрії талановитих молодих футболістів у соціальному проєкті «Pepsi Прорив до мрії». Далі залучаємо підтримку, масштабні промо без знижок. Ще раз атакуємо футбольними зірками і отримуємо... Мало не забули круту колабу «Синдикат такі». Тепер точно все. І... Ми затамували подих в очікуванні результатів. І ми відвоюємо лідерство на ринку. Місяць. Два, три, чотири, п'ять, шість. Ми все ще лідери. Сім, вісім. Отримуємо рекордні долі ринку. І вперше в історії України випереджаємо суперника за показником Brand Power. Україна стає єдиною країною Європи, де Пепсі беззаперечний лідер. І ми не збираємось віддавати лідерство нікому. Вам теж на цьому місці захотілося Пепсі? The End. Ні, The Happy End.